Слідство розглядає кілька версій причин катастрофи військового гвинтокрила Мі-8 на Рівненщині. Серед них – технічна несправність, неякісне пальне, неякісна підготовка до проведення польотів. Зараз вилучають документацію щодо вертольота, акти технічного стану та формуляри. Нагадаємо, аварія, під час якої загинули 4 військовослужбовців, сталося напередодні. Гвинтокрил впав за 3 кілометри від села Сестрятин. Після падіння він одразу загорівся. Політ був тренувальним в межах планових навчань день-ніч. У Будапешті на річці Дунай триває пошуково-рятувальна операція. Там затонув круїзний катер з туристами з Південної Кореї. Як повідомляють Південно-Корейського міністерства закордонних справ, на борту було 33 туристи, а також двоє членів екіпажу. Щонайменше 7 людей загинули, ще 7 вдалося врятувати. Решту продовжують шукати. Відомо, що на борту перебувала 6-річна дитина. У списку врятованих її поки немає. Президент Південної Кореї віддав розпорядження зробити все можливе, щоб знайти туристів. В отношении происшествия с круизным катером с южнокорейскими туристами президент Мун Дже Ин распоряжается приложить все силы и вести спасательную операцию вместе с венгерскими властями. Імовірно, в прогулянковий катер врізалось інше, більше судно. Через це катер перекинувся і пішов під воду. Інцидент стався поряд з будівлею угорського парламенту. У Дунаї зараз сильне течія через паводок. Екскурсію організувало південнокорейське турагентство під назвою «Дуже хороший тур». Його керівництво виступило з вибаченнями. Приношу свои искренние извинения пострадавшим в этом инциденте, родственникам погибших и всем тем людям, кого ранили эти новости. На думку співробітників турагентства, трагедія сталася через інше судно. Уровень воды высокий, все остальные круизные суда ходят без проблем. Полагаю, что судно, перевозившее наших клиентов, столкнулось с большим круизным лайнером и перевернулось. У пошуках беруть участь водолази, поліція, військові та добровольці. Шукати обіцяють до останнього. На сайті уряду Шотландії з'явився проект закону про повторний референдум щодо незалежності країни від Великобританії. Там не уточнюється, коли він може бути проведений і якими будуть питання. Голова шотландського уряду Нікола Стерджен вважає, що голосування може пройти вже в другій половині 2020 року. На думку Стерджен, воно дасть країні шанс вибрати шлях незалежної європейської нації, а не нав'язане майбутнє не в складі ЄС. Стерджен вважає важливим, щоб Лондон уже зараз визнав, що якщо з'являться спроби заблокувати референдум, це буде порушенням демократії, і така позиція британської влади буде абсолютно нестійкою. Цей виступ без слів, але від цього він не менш цікавий. На сцені єгипетські студенти художньої академії Абдулла Султан і Абдельрахман Елькаді. Вони полюбили пантоміму ще в дитинстві. Тепер друзі поставили собі за мету відродити вмируще мистецтво. У 2012 році вони створили компанію під назвою «Силует» для тихого театру. Это попытка возродить подобный театр, который умер, поскольку люди не были уверены, что им понравятся такие выступления. Но на них люди могут смеяться или плакать и ощутить, что им хочет донести выступающий. Вважається, що пантоміма зародилася в стародавній Греції. Акторів цього жанру називали мімами. Студенти кажуть, що довго сушити голову над сюжетами виступів не доводиться. Ми самі пишемо контент наших виступлень, а ідеї черпаємо із общества і нашої житті. Ми також самі режисируємо наші шоу. Другі люди допомагають зі світом, костюмами, гримом і сценографією. Молоді люди кажуть, що у своїй роботі часто стикаються з бюрократичними затримками, оскільки вони хочуть працювати незалежно і створювати власні шоу. Вони також вважають, що мистецтво не стоїть на місці, тому додають у пантоміму сучасні елементи, такі як танець і так званий фізичний театр. Нужно сделать лишь первый шаг. Как только люди приходят, то они понимают, что это им нравится. Это прекрасно. Они сразу это чувствуют.